В еру інформаційних технологій нас звідусіль оточують монітори. Вже важко уявити собі життя без цих яскравих інформаційних поверхонь. Проте мало хто замислюється, коли ми фіксуємо свій зір на екрані, ми можемо нашкодити власному зору. Тож я, Віктор Ошовський, лікар з 15-річним досвідом, розкажу вам, як правильно зчитувати інформацію з електронних носіїв, не нашкодивши собі. А допоможе мені в цьому Анна, яка погодилася розповісти свою історію. Дівчина скаржиться на печіння в очах, яке з кожним разом усе сильніше її турбує. Будь ласка. Доброго дня, Анно. Доброго дня, Вікторе. Чим вам допомогти? Знаете, я столкнулась с такой проблемой, что-то мешает глазу, как песок постоянно. И я уже не знаю, что делать с этим. Як давно це почалося? Ну, уже больше года. Але бачите ви при цьому добре? Да, ходила к офтальмологу, проверяла зрение, сказали, все хорошо. Скажіть, будь ласка, ваша робота пов'язана з комп'ютером? Ой, це моя життя. І на роботі, і вдома, за монітором. Зрозуміло. Виходячи з симптомів, про які розказала Анна, ми можемо запідозрити, що в неї синдром сухого ока. Тобто її око недостатньо зволожується сльозовою рідиною. Але все не так просто, як може здатися на перший погляд. Тож ми звертаємося до спеціаліста. Анно, ходімо! Далі в програмі. Як втомлені та заплакані очі пов'язані з синдромом пересохлих очей? Глаза запеклі, заслізились, значить, скоріше всього, є якісь проблеми з поверхністю глаз. Які щоденні звички можуть призвести до втрати зору? Это такой напиток, который вызывает сухость и клеток организма в том числе. Если сохнет во рту, в носу, естественно, сохнет и в глазах. Та хто підпадає під приціл синдрома сухого ока? Человек очень много сидит, у него стресовая ситуация. Олена Дубровська – дитячий та дорослий лікар-офтальмолог, ретинолог, лазерний офтальмохірург. Працює за фахом понад 20 років. Олено, до мене звернулася Анна. Це у нас людина творча, сценарист, дуже багато працює за комп'ютером. Угу. В общем, дівчинка, живуща в сіті. Але в неї є проблеми, і мені чомусь здається, що ви зможете нам допомогти. Глазки краснеють, може бути, як-то чувство якоїсь сухості в глазах, або такого немає? О, это просто постоянно. Когда, ну, особенно в конце рабочего дня, я не могу на себя даже в зеркало смотреть. Настолько красные глаза, все вампиром чуть ли не называют. Олено, розкажіть, будь ласка, що, окрім тривалої роботи за комп'ютером, може провокувати синдром сухого ока? Ну, смотрите, принято, конечно, всегда все пенять на компьютер, да, то есть вот много с компьютером, в общем-то, да, то есть человек как сидит за компьютером, вот так он сидит за компьютером, он вот так вот работает и практически не моргает. Ми вирішили дізнатися, скільки часу у середньому кияни проводять біля екранів електронних девайсів. Да практически цілий день. 8 годин. Практически половину робочого времени, ну 4 часа 100%. 5 точно проводжу. На минулих вихідних я 12 годин була в телефоні. Я 6, я думаю, десь точно. Майже кожну годину. Завжди там якісь книжки, якісь, ну, інформація, спілкування. Десь 4 години. У мене зараз робота зв'язана з комп'ютером, тому як мінімум 8 часов я провожу, да. Тобто у середньому 6 годин на день українці дивляться на блакитні екрани, і це має свої наслідки. Важко сприймати інформацію. Очі починають напружуватися, навіть якщо тебе гарний зір, ти вже починаєш якось прижмурюватися трошки. Чувствується, що болять мишці, які, собственно, да, фокусують глаз. Вони починають сльози виділятися, ну, тобто не дуже приємно. Резко стирається періодично, тобто смотриш на мілкий об'єкт, потім резко переводиш на большой і вже не так швидко схватуєш фокус, як це можна було б, ну, як було раніше. Проте не тільки гаджети та довготривале їхнє використання провокують синдром сухого ока. Ну, крім того, це ж буває іноді заболівання глаз. Тобто це можуть бути алергічні заболівання, це можуть бути блефарити, воспалення век, визване, наприклад, клещом демодекс. Це може бути перенашування контактних лінз, це дуже часта причина. Тобто сама контактна лінзочка, вона нарушає состав і якби розриває сльозну пленку. Це, да? Може бути навіть неправильне нанесення косметики. Тобто от не можна наносити косметику по нижнему веку, там, где находятся сальные железки, которые именно сдерживают испарение этой водной части слезы.
Вот. Конечно, это пищевые привычки. То есть много-много кофе. Вот я говорю, не надо много кофе, надо много-много воды. Тогда голова лучше работает на самом-то деле. Кофе сушит. То есть от него после кофе надо выпить еще хотя бы стакана два воды. Вот такие факторы. Поэтому здесь вот что-то начать капать, или не ходить к врачу, это как бы не то. То есть здесь надо понять, или у меня просто, и я использую слезы, или у меня есть какие-то проблемы, которые надо решать. Тобто для того, щоб зрозуміти, що це саме синдром сухого ока, а не звичайна втома, варто звернутися до лікаря і провести додаткові обстеження. Що саме відрізняє втому від такого цікавого діагнозу? Утомление, как правило, одноразовая вещь. То есть вот сегодня не выспался или много работы, и глазки устали. Это логично. Они устают не только потому, что смотрят на компьютер, на экран монитора, да? А они еще устают, потому что человек очень много сидит, у него стрессовая ситуация, да? А вот уже когда люди говорят, что очень долго это все длится, вот практически несколько месяцев, иногда полгода, они ничего не могут с этим сделать, то здесь уже стоит подозревать синдром сухого глаза. Зрозуміло. Синдром сухого ока може проявлятися у тій чи іншій мірі такими ознаками – почервоніння, відчуття печіння, дискомфорт в оці, особливо при кліпанні, сльозотечіння, воно може бути виражене або незначне, біль в оці, відчуття наявності піщинки, нестабільна картинка, тремтлива або пелена перед очима. Анна, а вам взагалі смотрели глаза, проверяли, от що з вашими глазами? Ну, как обычно, на работе проходишь медосмотр, по таблице проверяют зрение, говорят, все хорошо. Никакие, ни за какие приборы вас не сажали, не смотрели вам глаза вот под микроскопом? Нет. Не было, да? Ну вот, в общем-то, надо посмотреть под микроскопом, щелевой лампой, и сделать специальную пробу на слезопродукцию. Прекрасно. Я думаю, что можем приступить. Давайте. Значит так, Анечка, мы сейчас сделаем две вещи. Я посмотрю глазки под микроскопом, а потом мы проведем пробу на слезопродукцию. Ставьте, пожалуйста, подбородочек на подставку. Да, небольшая отечность у вас есть. Выражен сосудистый рисуночек. То есть это знаете, что означает? Очень-очень много мелких сосудиков я тут вижу. То есть в норме их, ну, немножко меньше, скажем. Теперь посмотрите глазками вверх, на потолочек смотрите. Я так немножко века оттягиваю. Так у вас тут прям признаки сухого глаза. Даже удивительно, что вы так мало жалоб предъявили при нашем первой встрече. Так, сухость есть, есть небольшой отек слизистой. Слезный ручеек достаточный. Вот я вижу, как он идет по нижнему веку. И слезные железки, слезные канальцы работают у вас хорошо. То есть, в общем-то, слезы должно хватать, но состояние слизистой глаза, конъюнктивы, да, можете отклониться, такое, что она требует гораздо большего увлажнения, да, и слезная пленочка у вас неустойчива. Вот вы сейчас побыли какое-то время, я просила вас смотреть вверх, да, и я увидела, как она не удерживается, она только пум, и видно, как она разрывается и исчезает. Если бы мы еще чуть-чуть посидели, вы бы сказали, ой, подождите, мне так запекло глаза. А может быть, что выхожу на улицу и слеза течет? Может быть, сліза – це защитна реакція, це норма. Якщо вона не течет, це гораздо хуже. При кліпанні очна залоза, окрім сліз, виділяє спеціальну змазку, яка не дає сльозам швидко випаровуватись. Якщо ж довго дивитися, не кліпаючи, структура сльози, як і її розподіл на поверхні ока, порушується, і очі зволожуються недостатньо. То есть слеза уже выделяется на такой, знаете, крик глаза, типа «мне плохо», да, и выделяется слеза. Ее может быть много. Иногда люди говорят, у меня течет слеза, о чем вы говорите, какой синдром сухого глаза? Вот, но она не выполняет эту функцию, она не смачивает глаз, она проходит транзитом, раз и прошла. Поэтому вот капли, которые обычно рекомендуют, они помогают стабилизировать и удержать ее. То есть глазик, он привык, ему должно быть комфортно, он должен вращаться в этой жидкости, вот тогда ему хорошо, и он не просит этой слезы. Вот капельки помогают затормозить вот эту просьбу, типа давай, давай еще слезы, и остановить иногда слезотечение. Понятно. Так, ну пройдемте на кушеточку. Далі Олена проведе так звану пробу Ширмера. Вона дозволить визначити рівень продукції слізної рідини оком Анни для підтримки його вологості. Тобто я вам за нижнє веко, не больно, да? Ставлю вот такую вот полосочку, на ней, вот видите, деления идут, да? То есть слезка будет смачивать, а мы будем смотреть, да, насколько
насколько смочилась эта полосочка, да? Вот. И в зависимости от того, какие циферки получатся, мы тогда можем понять, есть у вас синдром сухого глаза или нет. Так, и вы смотрите вверх глазками, и я ее цепляю за нижнее веко. Вот так, да? И давайте сразу и на втором глазике посмотрим, да? Чтобы уже 5 минут, ну и уже оба глаза, то есть. И закрывайте глазки. Засекаем 5 минут, ждем. Так, ну что, время уже истекает, а я смотрю, а ну посмотрите еще глазками вверх, полосочки, ну, практически, ну, до 10 даже не дошло. Ну, все-таки, да, действительно, у вас суховаты глаза, то есть мало слезки выделяется. Поэтому вот эти вот симптомы, что вы говорили. Основна ознака синдрому сухого ока – неприємне відчуття піску на рогівці. Вираженість симптомів повністю залежить від ступеня поширення патологічного процесу. Ознаки наступні. Почервоніння рогівки, фотофобія або боязкість світла, сухість в очах, злипання повік після пробудження, гострий больовий синдром, різ в очах, зниження гостроти зору. Хронічною ця хвороба може стати винятково, якщо у нас будуть хронічні умови для неї. Хронічний стрес, нехтування відпусткою тощо. Але якщо ми знайшли фактор ризику, його треба вчасно усунути. Да. Згодні? Це так. Ви пробували щось, щоб збавитися від цього? Може бути, каплі якісь закапували або обращались, може бути, куди-то? Знаєте, як в аптеку прийшов, сказав, що потрібно щось закапати в глазки, іскусственну сльозу максимум. Самолікування є небезпечним навіть у випадку такого, здавалося б, незначного захворювання, як синдром сухого ока. Адже деякі препарати, які можуть призначити без необхідних попередніх обстежень в аптеці, можуть не тільки не допомогти, а можуть суттєво погіршити ситуацію і навіть викликати серйозні захворювання, наприклад, глаукому. Олено, я не дарма запросив вас. У нас попереду важка праця. Ми провели дослідження в інтернеті, які методи могли б допомогти при синдромі сухого ока. І от ми обрали переможців і хотіли б почути вашу експертну думку стосовно користі і потенційних ризиків, як завжди у нас буває в розділі «Народна медицина». Почнемо ми, мабуть, з огірка. Ну, ви знаєте, це ж взагалі зелене волшебство проти всього. Але історія в тому, що накладаємо ми не, як зазвичай в косметології, на повіки, а варто засунути під повіку, тобто, власне, на рогівку, на склеру. Интересный способ. Вы знаете, конечно, я накладывала себе огуречные колечки, но только, конечно, на закрытые глаза. Но на открытые глаза мы можем их реально просто поцарапать. Как мне бы было страшно. Например. Тобто є ризик механічного пошкодження. Да. Зрозуміло. Але з'їсти, окей, питань, в принципі, немає. Нема. Добре. Окей. Квітки ромашки. Найсмачніша взагалі лікувальна система. Не кушають їх, я не чую. Ні, там запалюємо і на спонжики, і також накладаємо на очки на певний час. Мовляв, допомагає зволожити кон'юнктиву, рогівку, склеру. Яка ваша думка з цього Смотрите, приводу? Смотрите, ромашка – совершенно неплохое средство. Единственное, что мы запариваем, но мы еще и остужаем. Да? То есть оно должно быть прохладное, это средство. Тогда, конечно, намочить и наложить на глаза, оно чуть-чуть пройдет на слизистую и очень даже будет неплохой эффект. Действительно, оно охладит, оно снимет отек и снимет вот это раздражение. Почему бы и нет? Зрозуміло. Я думаю, что те самое может сказать и про чай. Про чай. Да? Иногда меня спрашивают, черный или зеленый? Цилонский. Здесь, в общем-то, разницы нет. Можно и черный, можно и зеленый, потому что у него там вяжущее действие и того, и опять-таки прохладный. То есть это не горячий. Горячие компрессы применяются, но в других ситуациях не в случае с сухим глазом. Я Хотя зрозумів, иногда і при сухому глазі. Отже, у підсумку так. Ми можемо використовувати все те, що не призведе до механічного ураження, так. До опіку і до інфікування. Так. Все решта, в принципі, в цілому може допомогти. Як, так. Наприклад, розчин ромашки Або чи чай гарної, скажімо, кімнатної температури. Так. Отже, стає зрозумілим. В нормі ми кліпаємо очима 10-15 разів на хвилину. При синдромі сухого ока це відбувається лише 3-4 до 5 разів.
Серце провокується сучасним життям людини мегаполісу, кондиціонуванням повітря, алергіями, зловживанням тютюном, кавою, алкоголем, прийомом гормональних препаратів та іншими факторами. Скажіть, будь ласка, Олено, а які фактори, ну скажімо так, щоденні, дуже прості, могли б вплинути на покращення ситуації з вологістю ока? Ну, прежде всего, не забувайте моргати. А кількість рідини, яку випиває людина, відіграє роль? Конечно. Угу. То есть очень важно, чтобы на столе стояла бутылочка с водой, чтобы вы могли отследить, то есть выпили вы достаточное количество водички или нет. Не всегда бывает просто возможность скачать и побежать к кулеру. А чай, кофе, который сок пью в течение дня, это считается за жидкость? Чай засчитывается, но лучше чистая вода. А про кофе мы уже говорили. Кофе можно, но очень так, знаете, обязательно после него хотя бы еще водички. Виходячи з цього, скажіть, будь ласка, а харчування відіграє роль взагалі в густині сльози або взагалі в здоров'ї органа зору? Питання взагалі хороша штука, якщо воно правильне і хорошо збалансоване. Чому? Організм працює хорошо, чоловіка працює хорошо голова. От состояния здоров'я і пищеварительної системи залежить і состояние глаз, век, качество слізи. А якщо ще й до коригування раціону внести невеличку щоденну зарядку, профілактика виникнення синдрому сухого ока буде ефективнішою. Тож запам'ятовуйте вправи. Що ми робимо? Тобто сильно зжимаємо глазки, ви можете за мною повторяти, якщо хочете, зжать, розжать, да? Щоб аж такі, знаєте, як зірочки в глазах, так, розжали глазки, да, витаращились, опять зжали, витаращились глазки. Тепер швидко поморгали, похлопали, да, хлопаю ресницями і взлітай. Тобто похлопали, да? Тепер дивимося глазами аж до болі. Вправо, вліво, вверх, вниз. Якщо перед вами монітор, можете на уголочки монітора. Этот, да? В обратную сторону, да, тоже вот так же, да, представили. Можно попробовать нарисовать восьмерку. Не знаю, как это я больше носом делаю или глазами. Но, в общем-то, да, можно иногда говорят, пишите цифры. Можно цифры писать. То есть, в общем-то, реально, что хотите. Вот да? Такие элементарные движения помогут? Помогут, конечно, помогут. Вы сейчас вы сделаете, вот вы даже вот еще раз опять-таки пожимаете. То есть я вам только по разу показала, но если это реально посидеть, пожимать, это поделать, да, вы почувствуете, вот что вы, кстати, чувствуете, вот если сильно сжать? Ну, увлажняются глазки? Этот, да. А сколько хотя бы минимальное количество раз нужно поделать вот каждого? Ну, хотя бы это было бы в течение минуты хорошо. Синдром сухого ока лише на перший погляд здається побутовою дрібничкою. Здавалося б, що тут такого? Зволожуй очі крапельками і далі продовжуй працювати за монітором. Насправді не все так просто. І я сподіваюся, що нам вдалося переконати вас, варто звернутися до лікаря, щоб чітко встановити причину і підібрати адекватне, правильне лікування. Ми вже так багато знаємо про Анну, про її спосіб життя, про те, чим вона харчується. Як вона працює. Як вона працює. Вона працює. Скажіть, будь ласка, от яка ваша думка? Що саме конкретно в її випадку призвело до подібної проблеми? Анечка, ну, стиль вашей жизни. Вы должны заставлять себя отдыхать, правильно кушать и пить водичку. Да? Кофе оставляем, естественно. Что вы еще любите? Давайте мы еще что-то оставим. Шоколадки. Шоколадки. Хорошо, оставляем шоколадки в первой половине дня. Фух, слава. Вот. И что я еще прошу, это когда вы возвращаетесь домой, вы смотрите куда-нибудь в окошко вдаль. Конечно, если это метро, сложно это делать. Я просто прошу не читать с телефона, да, вот что-то при трясущихся руках. Это тоже утомляет глаза, это не дает им увлажниться, отдохнуть и приобрести красивое состояние. Олено, у нас есть диагноз. Ми зрозуміли профілактику. Угу. Давайте трошки поговоримо про лікування. Які препарати використовуються для цього, угу, і яка приблизна вартість? Ну, ми розуміємо, що в сьогоденні економічна доцільність, вона відіграє значну роль. Ну, в Ванечкиному варіанті це буде недорого. У вас самая такая начальная стадия, которая легко, возможно, даже с помощью гимнастики, там, моргания, потирания глаз. Ну, конечно, в вашей ситуации хотелось бы уже добавить какие-то капельки. Они бывают разные. У вас будут капли, которые стабилизируют слезную пленочку, то есть не дают ей разрываться, вызывая тем самым вот эти симптомы, которые вы описали. Стоимость таких препаратов примерно, ну, наверное, бывают и 60 гривен, бывают и 280 гривен. Это зависит от производителя. Що ж, не все так погано.
сльози – не лише ознака прояву емоцій, але й важлива захисна рідина. Дозволяйте сльозам берегти ваші очі. Не перевантажуйте свій організм. Живіть в гармонії з власним тілом. З вами був Віктор Ошовський. Побачимось!